З 1 жовтня рівняни можуть оформити новий паспорт у вигляді пластикової картки. Він містить електронний безконтактний носій інформації, який неможливо змінити чи скопіювати. Першими власниками електронних паспортів вже стають 14 та 16-річні рівняни, кажуть у міграційній службі Рівненщини. ID-картки у нас отримали вже понад 5 тисяч мешканців нашого регіону, 16-річних. Ми почали з січня видавати ID-картки 16-річним. Зараз от уже вступили в дію нові зміни, і з листопада ми будемо видавати 14-річним громадянам. Втім, у центрі надання адміністративних послуг запевняють, тільки молодь цієї вікової категорії наразі може отримати ID-картки замість паспортів. Інші охочі змушені ще чекати. Закон вступив в законну силу, і дійсно ми з 1 жовтня вже повинні були почати процес видачі паспортів, починаючи з 14 років дітям і здійснювати обмін паспортів дорослому населенню. Але на протязі місяця Кабінет міністрів зараз готує нормативно-правові акти, вони внесені на розгляд уряду, і ми очікуємо їх прийняття. І з 1 листопада вже ми почнемо працювати по-новому, почнемо другий етап паспортизації населення ID-картками. Сама процедура подачі документів для дітей не є складною, запевняють у міграційній службі. Достатньо дитині взяти паспорти батьків, щоб було підтверджене громадянство, свідоцтво, і звертається дитина сама особисто. Фотографується, зберуться відбитки пальців за бажанням, будуть братися от уже в нову ID-картку. Додаткова змінна інформація вноситься за бажанням, наприклад, про ваш сімейний стан, про шлюб. Це ви можете внести на чіп, як додаткову інформацію, можете відмовитися надавати такі відомості. І перший паспорт видається безоплатно. Головний мотив запровадження нових паспортів – є їх захищеність від підроблення, наголошують працівники центру. Документ захищений абсолютно від підробок, у разі там його втрати не потрібно буде вже хвилюватись з приводу того, що хтось переклеїть фото або використає його, оформить кредит чи здійснить якісь операції з нерухомістю. Це захищений документ, сучасний, входить в десятку найкращих документів в світі. От наш голова відвідував Ізраїль і приїхав із висновком, що наші документи і як внутрішні, так і для виїзду за кордон більш захищені і більш досконалі. Втім, рівняни не дуже охоче приймають ідею з пластиковими паспортами. Одні вважають ID-картки надійним документом, інші ж не хочуть довіряти нововведенню. Я думаю, що це буде краще, якщо вже половина Європи користується цими карточками. В Польщі вони видаються постійно, ці карти побито, вони використовуються. Я думаю, що це піде тільки на краще. Я думаю, що є надійними. Ну, я думаю, так як ми йдемо в Європу, то пластик в Європі дуже корисний. На них зберігаються як і соціальні пакети, так і всі інформація. Так що це круто. Мабуть, да. Все-таки сучасна технологія, людство розвивається. Тому що це має бути своєму хорошим. Нові паспорти старого зразка скоро не видаватимуть взагалі, кажуть у центрі надання адміністративних послуг. А нові документи у вигляді пластикової картки оформлятимуть при зверненні громадян щодо втрати, псування чи зміни прізвища. Крім того, замінити паперовий документ на пластиковий можна буде без проблем із початку листопада цього року. Аліна Примак, Іван Кумар, у ритмі подій.